днем огородження. Для нагородження запрошуються жінки, вагова категорія 50 кілограмів. Третє місце – Стеценко Світлана, Харківська область. Друге місце – Давидова Анна, Харківська область. Перше місце – Гранатова Анна, Львівська область. Для нагородження запрошуються жінки, вагова категорія 55 кілограмів. Третє місце – Ладна Інна, Полтавська область. Друге місце – Панюкова Лілія, Запорізька область. Перше місце – Вовк Людмила. Перепрошую, друге місце – Вовк Людмила, Харківська область. Перше місце – Панюкова Лілія, Запорізька область. Для нагородження запрошуються жінки, вагова категорія 60 кілограмів. Третє місце – Гончар Діана, Харківська область. Друге місце – Сорока Юлія, Львівська область. Перше місце – Шуліка Марина, Полтавська область.
нагородження запрошується жінки, вагова категорія 65 кілограм. Третє місце – Шафранська Ілона, Вінницька область. Друге місце – Каргопольцева Вікторія, Київська область. Перше місце – Ілюшина Вікторія, Харківська область. Для нагородження запрошуються жінки, вагова категорія 70 кілограмів. Третє місце – Калашнікова Юлія, Полтавська область. Друге місце – Польовенко Любов, Київська область. Перше місце – Деменко Ліна, Полтавська область. Для нагородження запрошуються жінки, вагова категорія 70+. Третє місце – Рожещенко Ірина, Київська область. Друге місце – Занько Лілія, Полтавська область. Перше місце – Дяченко Оксана, Вінницька область. Запрошуються чоловіки. Вагова категорія 55 кілограмів. Третє місце – Кадрян Денис, Вінницька область. Друге місце – Савелюк Назар, Тернопільська область. Перше місце – Іваницький Назарій, Львівська область. Запрошується чоловіки, вагова категорія 60 кілограмів. Третє місце – Баландін Олександр, Донецька область.
Друге місце – Мельничук Роман, Рівненська область. Перше місце – Іваницький Ігор, Львівська область. Запрошуються чоловіки. Вагова категорія 65 кілограмів. Третє місце – Вакула Євген, Сумська область. Друге місце – Ібрішев Хайсер, Крим. Перше місце – Бурко Микола, Львівська область. На нагородження запрошуються чоловіки. Вагова категорія 70 кілограмів. Третє місце – Баранюк В'ячеслав, Дніпропетровська область. Друге місце – Расохін Олександр, Житомирська область. Перше місце – Кузло Адам, Рівненська область. Запрошуються чоловіки. Вагова категорія 75 кілограмів. Третє місце – Руленко Дмитро, Чернівецька область. Друге місце – Дочинський Сергій, Тернопільська область. Перше місце – Макаренко Роман, Сумська область. Для нагородження запрошуються чоловіки. Вагова категорія 80 кілограмів. Третє місце – Бичков Олексій, Полтавська область. Друге місце – Слоцький Богдан, Львівська область. Перше місце – Мочернюк Дмитро, Одеська область.
Нагородження запрошується жінки, вагова категорія 80, чоловіки, вагова категорія 85 кілограмів. Третє місце. Комар Іван, Харківська область. Друге місце. Тарасів Євген, Донецька область. Перше місце. Безвіщук Віктор, Хмельницька область. Запрошуються чоловіки, вагова категорія 90 кілограмів. Третє місце – Дядюк Віталій, Львівська область. Друге місце – Гайдучок Віталій, Львівська область. Перше місце – Невмержицький Богдан, Житомирська область. Для нагородження запрошується чоловіки, вагова категорія 100 кілограмів. Третє місце – Середа Артем, Харківська область. Друге місце – Алідінов Айдер, Крим. Перше місце – Маргарин Петро, Одеська область. Для нагородження запрошується чоловіки, вагова категорія 110 кілограмів. Третє місце – Артищук Сергій, Рівненська область. Друге місце – Стецюк Вадим, Тернопільська область. Перше місце – Михайленко Олег, Дніпропетровська область. Give up!
Для нагородження запрошується вагова категорія 110+. Третє місце – Лехман Богдан, Закарпатська область. Представники Полтавської, Харківської, Львівської області, підійдіть, будь ласка, для нагородження за командні місця. За третє місце нагороджується Полтавська область. Друге місце – Львівська область. Перше місце – Харківська область. Львівська команда, будь ласка, підійдіть для загальної фотографії. Шановні друзі, дуже вдячні всім спортсменам, які приїхали на чемпіонат України. Бажаємо щасливої вам дороги, здоров'я вам, вашим сім'ям, тренерам, представникам. Всього-всього вам найкращого. Чемпіонат України завершений.